Ця жінка дуже енергійна, без руху не уявляє свого життя. А зараз усю свою енергію направляє на роботу для Збройних сил України. Отож, зустрічайте. Лілія Стрекоза – байкерка. І справді не лише байкер ви, а ще і майстриня, і волонтерка зараз, тому що дуже багато різних виробів ви готуєте для того, аби наші хлопці і дівчата, які військові, мали можливість зручно користуватися усім необхідним, і щоб це все не було лише в рюкзаку, а щоб можна було на себе причепити, щоб зручно користуватися, ну і взагалі для того, щоб почувати себе трошки вільніше. Так, щоб були вільні руки, можна сказати так. Лілю, дуже раді, що ви приїхали сьогодні до нашої студії. Дякуємо, що знайшли час, адже розуміємо, що кожного дня у вас дуже багато роботи, і ви постійно щось шиєте. І навіть вчора, от, коли ми з вами зв'язувалися, то ви сказали, що відправляєте величезну партію вже виробів готових для військовослужбовців. Отож, на що зараз направлені ваші зусилля і скільки всього ви вже встигли зробити? Ну, зараз всі зусилля направлені на фронт. Тобто все, що нашим хлопцям потрібно, все ми робимо, все, що в наших силах, це в першу чергу на початку повномасштабного вторгнення, це були аптечки. Вони були, як то кажуть, хлопці на вагу золота. А можна показати ту аптечку, як вона виглядає? Ось ми бачимо, ну, що вона така захисна, дуже якісно пошита. Я, до речі, хотіла показати зараз усім. Подивіться, от що можна робити, але це зроблено власноруч. І, знаєте, є виробництво, звичайно, що машинне і виробництво фабричне, але тут все зроблено зусиллями нашої гості Лілі. І ось так все це можна прикріпляти. Ми бачимо, що тут дуже багато різних застібок, і воно все міцно тримається, тобто витримає те, що потрібно. І є багато різних кишеньок. Оце відкривається дуже зручно. Їх багато. Я зараз покажу просто, що тут можна не лише ліки тримати, а ще те, що вам, можливо, дуже потрібно буде, те, що без чого ви не зможете обійтись. Ну так, в аптечці є якісь вимоги, те, що потрібно туди класти, і для кожного придумана кишенька, резиночка там. Подивіться, їх дуже багато. Оце те, що дуже люблять військовослужбовці, щоб було багато кишеньок, кишеньки. Швидко, зручно, щоб це був карабін якийсь, щоб можна було так от все причепити. Вона знімається, якщо поранений боєць, можна зняти цю аптечку, вона на липучці знаходиться. Угу. І першу допомогу. І зразу надати першу допомогу. Тобто допомогу. Ви продумали повністю увесь процес. Нам хлопці підказували, казали, нам би отак, би отак, би. І ми потихеньку вчились, ми ж не військові. Якщо я шила там сумочки з вишивками, там з принтами, з якихось там, з розписні сумки, шкіряні. А тут стикнутися з військовим, ми навіть не знаємо, якого воно повинно було розміру. І це було в авральному порядку. Ми з'ясовували і шили, і покращували і по якості, і потім вже змога з'явилася купувати кордуру, тканину гарної якості, фурнітуру. До речі, якраз хотіла сказати, з фурнітурою велика біда. Було біда. Це те, що я шила сумочки, і в мене щось було. І ми шили з всього, що було. Якась ремінна стрічка чорного, синього, сірого кольору. А потім уже почали з'являтися вже хаки і виробництво ремінної стрічки, навіть у нас в Дніпрі налагодилось. Так, і вже стало легше і блискавку купувати, і пулери, і потихеньку, і потім уже хлопці почали перебирати. А, каже, нам на Нацгвардії у нас олива, там піксель, там мультикам. Недавно, кажуть, в Койоті. Ну, кажу, хлопці, ви вже розбалувалися. Угу. Тобто вже багато цехів підключилися, таких маленьких виробництв. І мені легше стало, я відчуваю полегшення. А що вже не такі на початку аврали. Це тільки ви робили? Не тільки ми, робили всі, хто міг. Я просто відчувала, якщо в мене декілька промислових машин, я маю змогу, у мене є для цього досвід, то робили і потихеньку. І теж ми вирішували дуже багато ще ж різних питань, помимо того, що шили. Бо і переселенці були. У нас наш трьохповерховий будинок був для як хаб перевалочний. Із Маріуполя приїжджали, із Харкова. Хто евакувався, у нас ночували, жили. Декілька людей, які жили в нас досить довго, там до півроку.
Ми в підвальному приміщенні на верхньому поверсі майстерня, а там уже дехто міг і люди приїздили, розпогу. Так? Да. І ви ось так, ви просто дуже гостинна людина, знаєте багатьох, і от саме таке ваше байкерське життя, да, воно якраз допомагаємо один одному. Допомогло вам знаходити саме тих, хто вимагав, ну, хто потребував, так скажімо, допомоги. І допомога повинна бути миттєвою. Люди часто не так знали взагалі, куди їм звертатися. Ось їдуть, заїхало там 9 чоловік і собака. Або там 3 коти, хір там з крисами, там, ну, всяко було. І сусіди бувають, кажуть, що ой, там срочно, там, а у вас є місце? Кажу, та, звісно, є. Тобто на початку повномасштабного вторгнення ми відчували себе як от великому мурашнику, єдиним організмом. Допомагали, чим могли. І волонтерська допомога, і ми купували і турнікети, і все, що потрібно для... Ну, у нас ж є родичі, які служать, племінник служить Нацгвардії. То ми всім, чим могли, допомагали, діставали. І ну, плити так легші, які там хлопці купували, ще за кордоном надсилали ці полегшені плити. То, ну, все, що можна було. Зараз, звісно, можна сказати, що ми вже вижиті як лимон. Все, що було, ми віддали. Зараз вже полегшення, бо ми дякуємо хлопцям, що ми живемо зараз. У нас нема тут цих орків, що ми живемо на рідній землі, в рідній хаті. Ну. Діти мої виїхали в Мюнхен, а ми залишили, щоб допомагати, наскільки ми можемо. А ми зараз бачимо те виробництво, яке вже налагоджене, так, Лілія? Ви розкажіть трошки, прокоментуйте ці світлини. Ну, щоб... В даному випадку це ми готували для 3-ї штурмової бригади хлопцям повністю на 10 чоловік. Ну, те, що потрібно для виконання бойових задач. Вони можуть користуватися цим? Так, причіпляти, так? Вони можуть зручніше. Це система малі, яку ми освоїли, яку вже, ми ж не знали, як воно і що повинно бути. Потім почитали, подивилися, освоїли і почали по цим правилам шити ці всі вироби. І для рації, і для ОРГД-5, F1, для гранати, для турнікетів, для магазинів, швидкоскид, аптечки. Ну, це те елементарне, що повинно бути. Це швидкоскид. Пусті магазини, куди то треба скидувати. Ви знаєте, це дуже зручно насправді. І саме таке повинно бути у всіх військовослужбовців, але вони цим не забезпечені. Це не обов'язково. На перших порах це зовсім нічого не було. У так кого що було, ті хлопці, які шили ще підприємства до повномасштабного вторгнення, вони одразу повідомляли все теробороні, хто ще в Києві були. А у нас тут ну, нічого було, що ну, з мішечками бігати. І з мішечками бігали, звичайно ж, поки не з'явилися вже такі вироби. Це завдяки таким маленьким підприємствам, як можна сказати, як я, ми, бо і чоловік навчився шити, і ще купила ще одну швейну машину особисто для нього, хоча він зовсім хисту до цього не мав. Ну, а що там, і фурнітуру треба ставити, і щось підкроїти. Ну, і звичайно, що потрібно розумітися вже на тому, і ви знаєте, як його скріпити. От, наприклад, ось тут ми бачимо, це для чого, до речі? Ну, це система малі, яка відповідає. Я думаю, розказувати. Я думаю, що зараз вже всі знають, що це така система малі, яка відповідає. Хоч ж РПСка у них ось йдуть ремені стрічки з інтервалом. І цей інтервал повинен відповідати і підсумкам, щоб могли вдягти. Так, а ви можете ще раз показати, будь ласка, як це виглядає? Тобто вона на пояс тут надівається, так? Так, це пояс від РПСки, розгрузочна поясна система регулюється. Тут ще лямочки на плече, щоб зняти нагрузку, бо всю цю тяжкість, важкість, яку носять хлопці, боєкомплект, він же ж на позвоночник. Так, так. А плити, а це переносить на, да, на бідра. Ну, а відповідає ось воно тут переплетіння. Все воно. Все міцно так ви пошили. Так, да, його досить важко заправити, досить важко витягнути. Але все ну, тримається. Воно тримається, так. Да, не бовтається. Так і повинно бути. І так воно обвішується все, що потрібно. Аптечка, скид. Хлопці вішають, як їм зручно. Це така основа, так, і до неї вже все інше чіпляється. Ну, от це, мабуть, теж... Для турнікету. Це для турнікету. Yeah. От подивіться, теж дуже зручно. Турнікет тут є всередині вже. Ось так це виглядає. Одним рухом це дуже швидко робиться. Так, і одразу витягують турнікет, він правильно складений.
і одразу вже користуються ним. Ось так, ми стосунок. Бачимо, що все зараз налаштовано. Ну, вже да, вже трошки, Лілі, вже більш знаєте, професійно. Величезна така робота, якою взагалі наші українці ніколи не займалися до того, і зараз стільки вже вивчили нового, і знаєте, да. Як все зробити, як саме треба налаштувати. Це для рації, так я розумію? Ні, це для магазину. Ні, для магазину. Так, це вже ми пізніше, то ми вручну робили бокові ці стінки, а це вже пізніше з'явилося виробництво. З Полтави я закупляла пластикові бока, де тільки пошити все і переплести резинкою. І воно тримає дуже добре магазин. І ще, можливо, ще зверху поставити резинку, яка ще більше тримає. Ну і в даному випадку, ну то ж... Такі вже по розмірам. Є, ну так, і розміри, і вже ми бачимо, що все настільки професійно виглядає. От зараз на цих світлинах ми бачимо, що і велику кількість ви виготовляєте. І дуже приємно, коли гарної якості ремінна стрічка, ось, і лямовка. Оці хлопці, да, подяку. Якраз теж хотіла сказати. Це волонтерські допомоги, що ми надсилаємо хлопцям. Що РПС-ка в зборі. Тось, і РПС пошили, і магазини. Лілія, а от дивіться, от справді ми не знали, якою якістю повинно все було бути, не так? Знали. І коли вже і хлопці почали вам говорити, що це може плаватись, наприклад, так? Ну, коли, наприклад, обстріли, вони ж постійно потрапляють. Зараз нема таких тканин. Ті тканини, які дійсно не плавляться, не горять, вони стоять наскільки великих грошей, що, а потребували багато, як то кажуть, терміново і, ну, навіть ці тканини, я не дуже з ними задоволена, але ну, це теж розходний матеріал. Якщо десь попадають під обстріли грязні, чи як-то обстрілюють тими бомбами фосфорними, ми то ж, все, то теж викидається. Воно ну, викидається. Так, ну, справді, вже і потребують потім новий комплект. Вже все воно стає негодним. Воно хоч, не рветься, витримує ту нагрузку якийсь час. Ну, хлопці, я думаю, недавно замовляли, каже, 8 місяців вистачило, на 8 місяців. Так це ми шили з більш, ну, менш якісної тканини. Ну, я сподіваюся, хочу зайнятися вже своїми сумочками, бо військове вже, ну, важко, треба десь натхнення брати. І я вже почала трошечки виготовляти з вишивкою. Там, ми зараз до цієї вишивки повернемось вже... і покажемо, які чудові роботи у вас є. От наскільки зараз майстри налаштовані на різне. Бачите, треба. Попит є, теж на українське. Є потреба? Є. А тепер зараз для гарних жіночок, для дівчаток, ось така чудова сумочка з маками. Подивіться, як вона гарно виглядає. Вишивка неймовірна. Ліля, ви... майстриня. Мені чоловік допомагає, бухи. Розробляє вишивки, а я вишиваю, бо хочеться, і вишивальна машина є. Бо коли почалось повномасштабне вторгнення, я весь крій, всі свої сумки, вишивальну машину, все ми заховали. І тільки військовим. А зараз вже витащила свою машинку, почала, ну, трошки вишивати, хоч для душі. Треба для душі, щоб хоча б трошки якоїсь розрядки було обов'язково, бо сили звідки ж повинні бути. Дуже так? Багато жінок, подруг, моїх шанувальниць, які поїхали за кордон, і всі просять: Ліля, а що в тебе є? А то є. Зараз дуже багато і в Нідерландах є. Ми побачимо і, сьогодні оті світлини з тими людьми, які позамовляли у вас і живуть дуже в інших багато країнах. І оце ж надсилають фото з різних країн світу і просять, і колективні посилки замовляють. А так як я все, що було українське, ми на донати віддали, а зараз треба якось відновлювати і попит задовільняти. Ми бачимо, що український сам чеківський розпис. Розпис, він дуже популярний в усьому світі. Ми бачимо, як гарно це виглядає. І він може бути різнокольоровим і таким яскравим. І взагалі, якщо подивитися на ось такі роботи, то ми бачимо, що тут є пташечки. Ось вони там з... Це в мене була така вишиванка, я подивилась на рукаві вишити і вирішила зробити собі сумочку під вишиванку, щоб був комплект. Дуже гарно. І такі яскраві кольори, сірий, на чорному тлі, з таким яскравим блакитним, виглядає просто неймовірно.
Ну, він, можливо, десь на камері буде виглядати трошки синішим, так? Але, все, але від того не змінилося нічого. І ми бачимо, що ось така сумка, це вже мальована, це не вишивка. Так, це петриківський розпис Ганни Іванівни Масюкевич, села Петриківки. Принт зроблений, щоб калина носиться дуже довго. І пташка, і ми бачимо, які гарні квіточки тут. Розпис чудовий, петриківський, наша візитівка нашого краю. Да. Ось так виглядає ця сумочка, і носити її можна зручно дуже, бо ми бачимо, що тут є теж декілька кишеньок, тут вона відкривається, тут є замочки. Ось, і це все зроблено з міцної тканини. Джинс, джинс витримує багато чого, а якщо ще буде такий гарний розпис, то можна носити в задоволення і ще дарувати цю красу людям в усьому дуже світі, багато щоб вони зараз бачили. Саме почали купувати в подарунок тим з вдячністю тим людям, в яких проживають з різних країн світу і собі. І зараз, ну я б сказала, що бум. А ну, ми ще поки що військові шиємо, так трошечки відволікаюсь, кажу, дівчата, беріть те, що є. Ну от ми зараз бачимо таку красу. Це, да, це різні... Тетяна, малюнок Тетяни Гарькави, наша з Дніпра, вона викладає петриківський розпис. Знаємо ми пані Тетяну, запрошували. Це дівчата з Австрії надіслали. Це вже ось десь, може, місяць тому отримали свої наплічники. Які гарні. Бачимо, що дівчата з задоволенням носять. Дуже задоволені, так. Да. На такі вироби звертають увагу, тому... А в світі зараз, да, Україна це взагалі бренд. Да, зараз і, модно бути українкою. І з нашими вишивками, з нашим розписом, з усім гарним, зараз, красивим. Зараз куди не подивитись, показують і розказують там фотографії або відео. Дуже багато людей, українців, ходять по різним. Вони як біси розсипалися по всьому білому світі. Я думаю, що це зараз якраз говорить про те, що українці, незважаючи на те, що вони десь розрізнені, і так склалася наша доля, вони дуже сильні, і ми сильні, і ми якраз саме тим і поєднані, так, нашою культурою, нашими звичаями, традиціями. І ми якраз все це зараз акумулювали і зберігаємо. Я ще хотіла показати ось ті наплічники, які є у нашій студії тут зараз. От він теж з чудовою такою вишивкою. Це ваш робочий, так? Чи ні? Ну, це звичайні наплічники, які я роблю. Дуже гарний також. На замовлення. І міцний він теж. Він зроблений з міцної тканини, з фурнітурою. От так само, як ви для військових виготовляєте, так і для цивільних також, так, людей. Так, все в переміжку, бо буває, відкладаєш те, і треба срочно там терміново зробити, бо поїде там хтось кудись або приїхав на тиждень, як то кажуть, зуби полікувати, обстеження і назад тікають. Ну так. Ну, а що робити? І у вас є теж ось такий гарний. Я собі залишила теж Ганни Іванівни Масюкевич наплічник, така пташка на синьому фоні. Давно дуже хотіла жовто-блакитну, і цей малюночок вже, мабуть, ну, років 6, як у мене є. Угу. Лілія, ну останнє вже буде питання, це як ви налагодили цю усю роботу, адже коли навалилося її велика кількість, то, дуже звісно, важко. Потрібно було якось розмежувати, тобто щось дати чоловікові, щоб робив щось. Так, самі. Спочатку одна, потім чоловік допомагав, потім я зателефонувала подрузі Олі Потаповій, каже, Оля, приїжджай, треба твоя допомога хоч що-небудь там, чи покроїти, чи ниточки обрізати. Потім племінниця приїхала, допомагала, сіла, кажуть, оце строчить тільки цю операцію, вона допомагала. Потім ще переселенці були, які теж якусь часочку свою вносили. Тобто такий колективний, якщо навіть я не можу ніколи там борща наварити, сусідка борщ варила. Там на Крайслері приїхав переселенець там Рома з Херсону, з Олешок. Він у нас місяць садовником працював, бо ну, якось каже, треба хліб відпрацьовувати. Ну, так от потихеньку налагодили, так як я все-таки маю досвід такий, знаю, як його налагодити, це швейне производство. Ну, налагодила, все всі вийшло. Допомагали. Лілія, я як організатор. Ну. На високому рівні ви все це робите зараз. І стараємось. Я ще скажу, що ви в оці всі матеріали, все, що там у вас вироби, ви кладете або сушку, або сухарики. Так, обов'язково. Так, я навіть навіть забула за це, що так, дійсно, ми коли хлопцям відправляємо, сушили яблука і сухарики.
які є яблучні чіпси, вони такі хрустящі. Повний комплект. І да, це ну, дуже що, приємно. Не пустимеш сумки, як ото гаманці, коли дарують, треба якісь грошики, щоб клали туди. Так тут ми яблучками, сухариками. І хлопці кажуть, а звідки ви знали, що ми любимо такі яблучні чіпси? А як же? Ну, бачите, приємно. Як з такою любов'ю таке ви теж. Все це робите, виготовляєте. І хлопцям, і дівчатам, які захищають зараз і борються за наше життя, за нашу незалежність, волю і свободу. Ви все це робите з великою любов'ю. Лілія, вам низький уклін, вдячність величезна за вашу роботу. Головне нам, хлопцям, вдячність. Ми їм тільки плече підставляємо. Нехай вони працюють, всі, захищають нас. Всі на своєму місці роблять усе, що потрібно. Тож Лілія Стрикоза сьогодні була в нашій студії. Ще раз дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.